three, four. Парафія, всім привіт. Президент України Петро Порошенко задекларував свої доходи, і у всіх зразу щось очі на лоб полізли. Surprise, motherfucker! А що ви думали, що він бідний чи що? Тож всі, в принципі, знали, що він багатий. Три магнітофона, три кінокамери заграничних, три портсигара отечественних, куртка замшева. Три. Давай я просто зацитую, що він получив. 121 тисячу гривень президентської зарплати. Отримав прибуток від процентів в сумі 12 мільйонів 375 тисяч гривень. 1000 гривень дохід від відчуження цінних паперів. $985 тисяч інвестиційний прибуток при погашенні ОВГЗ. 45 мільйонів 940 тисяч гривень курсова різниця при погашенні ОВГЗ. 2 мільйони 750 тисяч гривень курсова різниця при інвестиційному прибутку при погашенні ОВГЗ. Сука, що таке ОВГЗ? Далі. Він позичив третім особам 1 мільйон 120 тисяч гривень і 3 мільйона 850 тисяч доларів. Let's go! Can you feel it? Позичила людина. Я вчора хотів в тещі позичити 100 гривень, проблема була. Готівкою президент дома тримає, на що то казати, я не розумію, $60 тисяч і $900 тисяч. Просто факти, висновки робіть самі. Підписуйтесь на наш канал і у вас все буде добре. 1, 2, 3, 4!